ума не хватило. Subscribe, please. Bye bye. Oh, fuck. Від колуна до верху. 86 сантиметрів. То вже сюди, а туди більше. Ну сюди більше мене на цей. 87. Пробуємо. Відносите з тої сторони двоєно. Або тримайте. Її, мабуть, на землю опускайте. Воно не вміститься все. Це викидачу на землю, блядь. Мені нахуй, нахуй сюди. Як половинку її я сам можу підняти. Не кидай на землю. Можу кидати на землю. Не, забирай. А що, хуля, тоді не поспорив? Тоді це раз вас тільки поспорив про їду.
Veriyor lan bunda. Thank you.
Thank you.